При тому озброєнні, яке в нас було, і на тій техніці, які ми виїжджали, це ми самі шуткували цирк Шепіто. Це були автомобілі «Жигулі», «Скорі помощі», пожарна машина. Так, ветеран батальйону «Донбас» Олександр Ковалевський згадує про події, які згодом отримали назву «Іловайський котел». Олександр – один з організаторів виставки і знає ледь не кожного бійця на цих фото. Наприклад, поранену на Донбасі медсестру з позивним «Мурка» або досвідченого американського військового з позивним «Франко», який загинув в Іловайську. Багато командирів кажуть, що ти, в тебе такий досвід, чого ти мовчиш, ти ж нас можеш ти навчити. Він каже, ні, я прийшов воювати, я тут, я солдат. Мені легше, каже, не в штабі сидіти, а на передку. 19 серпня він загинув від уламків. Виставку у музеї історії міста Хмельницького вже встигли відвідати учні 10 класу Хмельницької гімназії номер 1. Деякі з них поділилися своїми враженнями від світлин. Мені найбільше сподобалось фото, на якому зображений хлопець 19 років, оскільки ця фотографія дуже проникає, тому що якби на ній відчувається і сум, і щастя. Найбільше мене вразила фотографія, там, де їде танк і йде мама з сином. Це насправді дуже страшно, адже тоді приходить розуміння, що війна, вона торкається реально кожного і вона не обходить нікого стороною. У експозиції «Іловайська 2014 – 60 світлин. Їхні автори – 4 фоторепортери, які пройшли крізь пекло цих подій разом з бійцями. Є авторами цих фото різні фоторепортери. Це Маркіян Лисейко, Максим Левін, Олександр Гляділов і Максим Дандюк. Познайомитися зі світлинами виставки «Іловайськ-2014» у Музеї історії міста можна до 24 листопада. Музей працює з 9 ранку до 18 вечора. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.